Вітаю вас в ефірі програми «Щоденник здоров'я». І сьогодні будемо з вами дізнаватися про ГРВІ і, власне, у час пандемії, як розрізнити коронавірус та ГРВІ. Допомагати у цьому питанні розібратися нам буде Вікторія Миколаївна Берестовська-Кулеба, це сімейний лікар і викладач медичного факультету УШНУ. Доброго дня. Доброго дня. ГРВІ саме зараз, цей пік, сезон. І, думаю, кожен хоче дізнатися, як розрізнити ГРВІ і коронавірус. Але давайте спочатку поговоримо, що ж таке ГРВІ. Респіраторні захворювання. З настанням холодів ми завжди зустрічаємося з сезонами захворювання, такі як ГРВІ, гостра респіраторна вірусна інфекція, це є грип. А також в цей нескладний час ми знаємо, що є у нас епідемія коронавіруса, і тому досить важко хворому розрізнити ці хвороби. Що за на рахунок ГРВІ? Це є гостра респіраторна вірусна інфекція, яка зазвичай проявляється нежиттю, загальною незначною слабостю, поступовим перебігом, початком перебігу, нежиттю, покашлюванням. І, в принципі, якщо навіть без лікування в легких цих, це є рясне і тепле пиття, воно може пройти самостійно. Щодо на рахунок грипу, тут взагалі він досить є агресивний, він проявляється зразу же. Інкубаційний період його коротший, ніж коронавіруса. Скарги у хворих бувають на високу температуру тіла до 39-40, ломоту у тілі, сльозотеча може бути, біль в очах, може бути біль в горлі. І тут приєднується до нас так званий коронавірус, і розрізнити, що є грип і що є коронавірус, дуже важко. Тому я раджу хворим, яких є ознаки респіраторної інфекції, а респіраторна інфекція – це є ГРВІ, грип і коронавірус, негайно звертатися до сімейного лікаря. Якщо не приходити на прийом, то в телефонному режимі по скаргам лікар може запідозрити або ГРВІ, або грип, або коронавірусну інфекцію. Ми поза кадром вже з вами поговорили про те, як звикли лікуватися наші люди. І часто це можуть бути якісь власні народні домашні методи, а найгіршому випадку це взагалі інтернет. Як правильно взагалі, чи у будь-якому випадку треба звертатися до лікаря, чи дійсно, ось як ми говорили щойно, що на легкій стадії організм сам може з цим впоратися? Так, зазвичай. Людина завжди має себе оцінювати свій стан, наскільки у неї важкі і наскільки її прояви. Якщо прояви незначні, є незначна температура субфібрильна, або підвищилася до 38,5, тоді хворий приймає жарознижуючі препарати, але в невеликих кількостях. І тепле і рясне пиття. Зволожувати нос можна фізіологічними розчинами, такі як, не буду їх називати, звичайні краплі, які запобігають тому, щоб не було пересихання слизової оболонки носа. Все. І приймати такі вітамінотерапію, це є вітамін С. Це можна приймати і в питті, пити шиповники, малини, липові, такі патогенні чаї. І якщо у людини ці ознаки зникають, тобто організм вже, на грані виздоровлення. Але якщо людина відчуває, що з'явилася задишка, кашель, піднялась температура до 40, їй не стає на фоні жарознижуючих легше, то негайно треба звернутися до сімейного лікаря. Тому що самолікування може погіршити ситуацію, і людина може попасти в реанімаційне відділення. Ось ви сказали, що може навіть потрапити в реанімаційне відділення. На жаль, більшість людей гадають, що грип, ГРВІ – це звичайне захворювання, і в нього немає ніяких наслідків ось такого плану. Розкажіть, будь ласка, як часто взагалі можна довести себе самолікуванням ось до такого? Коли йде погіршення стану, на третій-п'ятий день, то тоді може приєднатися і вторинна мікрофлора, яка взагалі у нас живе з нами в симбіозі. Це стафілококи і стрептококи. І якщо вірус, він завжди викликає імуносупресію, тобто зниження імунітету, і ця флора починає розмножуватися, і вже приєднується так звана бактеріальна флора, яка вже несе зовсім інше захворювання, бактеріальне. І тут важливо не запустити себе хворому і звернутися до лікаря. Тому що коли є ознаки вже бактеріальної інфекції, то це треба лікувати вже антибіотикотерапією.
Угу. Ви сказали, що ГРВІ – це коли сезон холоду, тобто два рази на рік. Я розумію, саме такий пік – це восени і навесні. Да. Оскільки цей сезон ми вже потрапили, то до весни як підготувати себе, можливо, до такого сезону? Ну, взагалі, найкраще це є ну, як зміцнення імунної системи. Це, якщо погода дозволяє, це є прогулянки обов'язково. Це є для дітей, я рекомендую, заняття спортом обов'язково. Це взагалі здоровий спосіб життя. Угу. Да. А вакцинація? Харчування. От для того, щоб дійсно ми могли в умовах коронавірусної, можна сказати, пандемії, розрізнити, що це є грип, і що це є коронавірус, то варто все ж таки зробити вакцинацію проти грипа. Поясню чому. Тому що якщо людина захворіє або коронавірусом, або грипом, да, як може лікар провести детальну ну, диференціальну діагностику? Це дуже важко. Тому що і та інфекція є респіраторною. І грип, і коронавірус є підвищення температури тіла, є міалгія, біль у м'язах, є ломота в тілі, є кашель сухий, надсадний. Тобто дуже важко. І тому, якщо людина у нас буде щеплена проти грипа, вже якось ми можемо зрозуміти, що у важкій формі да, вона або не, ну, або не захворіє, або перенесе це в малій формі. І розрізніться ці дві важкі інфекції буде, ну, буде легше лікарю в тому плані. Це по-перше. По-друге, вакцинація проти грипу, вона, по-перше, знизить важкість перебігу, якщо це є грип. Да? А по-друге, ми можемо точно і конкретно сказати, ну не то, що конкретно, а можемо провести диференціальну діагностику коронавіруса і вірусу грипу. Люди звикли часто лікуватися вітамінами і, можливо, йдуть до аптеки, просто самі якось собі купують таблетки, так, відповідні вітаміни. Але хіба так можна робити? Хіба не варто якісь обстеження проходити, щоб знати, які вітаміни треба вживати, чого не вистачає в твоєму організмі? Ну, так ми вже казали, да, що це є сезонні захворювання, завжди є ознаки гіповітамінозу в цей сезон. І більшість хворих йдуть, вони масово в аптеках собі купують вітаміни різні. Ну, найбільш краще це є вітамін С, да, якщо взяти так. Але правильне і раціональне харчування, воно таке ж ну, укріплює імунну систему. Тому, якщо у вас збалансоване правильне харчування, якщо у вас правильний спосіб життя, повірте, ваша імунна система справиться на всі 100. А як варто поводитись вдома, ось якщо ви вже захворіли на ГРВІ, на грип, зрозуміло, що воно передається повітряно-крапельним шляхом, то щоб не наразити на небезпеку своїх близьких? Ну, тоді варто взагалі, можна сказати, носити маску, навіть вдома, да? Якщо це і навіть коронавірус, у вас є ознаки, ви ще не маєте ну, діагностовано цього, варто все ж таки самоізоляція, носити маску, тримати дистанції, мити руки милом обов'язково, мати окремий посуд. І у час пандемії хочеться вас запитати, ось є випадки, коли у родинах, наприклад, батько захворів на коронавірус, мама – ні, дитина – ні. Від чого це залежить? Як? Якщо вони живуть разом і... У мене дуже багато таких випадків, і це все ще досліджується, але це все зв'язано з вашою імунною системою. Настільки у вас напружений в цьому плані імунітет. І діти взагалі коронавірус, ну, інфекцію переносять зазвичай в такій скритій, стертій формі, яка не проявляється майже нічим. На відміну від віруса грипу, де дитина може мати симптоми інтоксикації. Да. Тобто ми знаємо, що для коронавіруса більш схильні люди похилого віку, люди, які мають супутні патології, жінки, які є вагітні, люди з імунодефіцитними станами. Тому їм треба себе берегти, ну, бути ну, вдома, перебувати вдома, дистанцію зберігати, да, мити руки і менше контактувати з іншими людьми. І наостанок, ось ми знаємо, що коронавірус може проходити навіть безсимптомно. А ГРВІ, в свою чергу, так не проходить. Да. Тоді, як взагалі, ось коли треба вже звернутися до сімейного лікаря, з якою підозрою, ну, ми ж не можемо просто піти, попросити сімейного лікаря, дайте я здам тест на коронавірус, так? То коли варто вже звертатися?
Варто звернути, коли є, я так називаю, червоні прапорці, да? Коли людина має високу температуру 39,40, коли у неї кашель, коли у неї з'явилася сильна задишка. Да? Тобто людина собі не може поміряти сатурацію, хоча деякі люди вже ці пульсоксиметри купили, да? Але зазвичай вони міряють їх неправильно. Да? Десь буває після того, як людина руки помила, або в холоді було, або перчатки зняла, сатурація, або у жінок, які мають гель-лаки. Тобто тут йде похибка цієї сатурації. І тому, якщо людина побачить щось не так на пульсоксиметрі, вона відразу б'є колокола, що щось не так. Тому все ж таки, якщо є ці червоні прапорці, да, про які я сказала, то варто зателефонувати сімейному лікарю і узгодити, заспокоїтися хворому, да, і переговорити з сімейним лікарем. І я вважаю, що лікар, який є грамотний, він поставить діагноз, навіть можна сказати, дистанційно, і назначить хворому правильне і адекватне лікування. А от у період пандемії коронавірусу, як взагалі пацієнтам варто себе поводити? Тому що, я думаю, кожен зараз думає, що в нього коронавірус, або він вже перехворів, навіть безсимптомно. Як не панікувати ось в цій всій атмосфері? Да, дуже зараз багато хворих, які навіть не мають ніяких ознак інфекції, але вони подивляться новини, поговорять зі своїми сусідами, знайомими, і у них починається просто паніка. У них з'являється тахікардія, задишка, і вони починають настільки панікувати, що зразу всі захворювання, які у неї є, чи та гіпертонічна хвороба, підвищується тиск, тахікардія, чи у хворих, яких є захворювання органів дихання, вони починають задихатися. Тобто в цій ситуації, яка є на даний момент є критичною, варто все ж таки себе заспокоїти і прислухатися до свого організму, поміряти температуру, заспокоїтися, побачити, чи є у вас задишка, чи нема задишка, є серцебиття, чи нема серцебиття. Тобто взагалі людина має себе адекватно оцінити. Якщо все ж таки є людина цей страх, ну, продовжується, то все ж таки варто передзвонити сімейному лікарю, який просто, знаєте, Гіппократ казав, що і слово лікує, і просто заспокоїть хворого, це дуже багато людей. Тому лікар сімейний не тільки має людину лікувати, призначати якісь ліки, але має бути і, знаєте, і такий контакт психолога. Да. І тому навіть одне добре слово лікаря, повірте, заспокоїть любого хворого. Я розумію, що робота сімейного лікаря, коли є епідемія така, да, масова, дуже важка. Повірте, мій телефон розривається, не тільки телефон, і Viber, і всі ці. Але все ж таки людині варто приділити хоча б це 30 секунд цього часу, і людина заспокоїться. І взагалі, ну, ми, сімейні лікарі Діамет, турбуємося про своїх хворих. Ми їх любимо і бажаємо їм 36,6. Дивіться, ми говорили вже, що є основні категорії людей, які в групі ризику. І я думаю, що саме те, що виокремлюють ось ці категорії ризику, воно дає людям розслабитися. Хтось думає, що він застрахований від коронавірусу, тому що в жодній з цих зон ризику він не знаходиться. Але хіба ж це чи правильно? Ну, я думаю, що жоден організм від цього не застрахований. Ні один. Ніхто не дасть гарантію, що молода людина, яка не має ніяких хронічних захворювань, може не захворіти коронавірусом у важкій формі. Тому варто взагалі дотримуватися всіх прав, всіх правил, які рекомендує Міністерство охорони здоров'я. Це є дотримання дистанції, це є строгий масковий режим, це є миття рук, застосування дезрощенів, да, для обробки. І якщо все ж таки є ознаки захворювання, а ми ще не знаємо, що це є самоізоляція. І я думаю, що всі ми заспокоїмося в цей період, ми рядом, як сказати, і лікар, і пацієнт пройдемо, і все у нас буде добре. А ось чи можна повторно захворіти коронавірусом? Ну, є випадки повторного інфікування, і вони ще досліджуються, але не варто думати про це, да, що я от перехворів і зразу вже можу захворіти інший раз. Це є вірусна інфекція, і тому що все це ще вивчається, але можливі, да, можливі навіть і захворювання, і коронавіруси, і грипу разом, розумієте, да, тому що це є вірусна інфекція.
І ми не знаємо ще до кінця, як діє коронавірус, бо це є новий для нас вірус, невивчений, він ще досліджується. Я думаю, ще через багато десятків років ми ще дійсно будемо бачити точні результати. Це по-перше, що я хотіла сказати, а по-друге, ще люди, які вже вилікувалися від коронавірусу, вони ще мають наслідки. Да? Це може бути ще довгий час тривалий субфібрильна температура 37-37,2. Хворих можуть турбувати біль у грудній клітині, м'язевий біль. Це може бути також і виражена загальна слабість, яка триває місяцями. Тобто не треба зразу ж себе загострювати, що у мене щось не так, якийсь важкий перебіг. Це може бути наслідки цього всього. Це все корелюється, сімейний лікар знає, як діяти. Тому варто все ж таки в цей час від початку лікування до останніх симптомів і після контактувати, довіритися сімейному лікарю. Так. Дякую вам дуже гарно за розмову. Я нагадаю, що сьогодні ми говорили про ГРВІ та, власне, про коронавірус. А у цьому питанні розбиралися ми разом із Вікторією Миколаївною Берестовською-Кулебою. Це сімейний лікар та викладач медичного факультету УЖНУ. Я ж з вами прощаюся до наступної програми. Бережіть себе і нехай все буде добре.